Ми починаємо випуск інформаційної програми «Час». Сьогодні мої колеги підготували для вас наступні повідомлення. Більше в анонсі. Закрите після відкриття консульство на замку. Кадрові чистки, директорський спротив, підписання угоди, чеська співпраця. Сесійні рішення, депутатське засідання, маленькі медійники, екскурсія на М-студіо. У сусідній Угорщині виявили рекордну партію цигаркової контрабанди на понад півмільярда форентів. Угорські податківці кажуть, що це новий антипоказник для цього регіону, що межує з Україною, однак товар без акцизів прийшов не звідти. Польська вантажівка, згідно з офіційними документами, з міста Гданськ мала доставити 610 500 пачок цигарок преміум-класу в Румунію, а далі в Македонію. Угорські податківці заарештували здивованих водіїв, їхні вантажівки вилучено, а сигарети конфісковано. Два польських водія знаходяться під вартою у Нірдгазі, їм загрожує до 20 років позбавлення волі. Румунське консульство у Солотвині, яке урочисто відкрило свої двері 6 травня, за участі міністрів закордонних справ України та Румунії, так і не працює. Про це повідомили редакції жителі селища. Туди навідалась Ірина Ковальчук, і вона вже готова розповісти, у чому справа. Хоч табличка «Румунське консульство» вже висить, та двері зачинені. Наразі воно ще не працює. Через вікно видно, що ведуться ремонтні роботи. Знімальна група навідалася у консульство, коли робітники обідали. Та все ж ми достукалися до них, щоб нам відчинили. Люди ходять кожен день, спрашують, коли буде, особливо пенсіонерам, дуже тяжко їздити у Черновцях і обратно, і тратити час. 300 гривень білет тільки на автобус. І 100 треба на питання, то 400, половина пенсії майже йде на це. Для нас дуже добре буде цих міст поблизості. Поспілкувалися із власником приміщення, яке після ремонту орендуватиме консульство Румунії. Тут будуть і жити, і будуть і працювати, офіси, жилплощадь, все буде, все робиться. Повністю для роботи. Ділаємо стіни, ділаємо кімнати, ділаємо спальні, ділаємо офіси. Тому що все робиться, да, да. Повністю туалети внутрі, все. Для повного євростандарту. Нагадаємо, урочисто відкрили консульство країни-сусідки СМТ Солотвино 6 травня 2016 року за участі міністрів закордонних справ Румунії та України, генерального консула Румунії в Чернівцях. Навіть кільком закарпатцям вручили дозволи на спрощений перетин румунського кордону. Риторичним залишається питання, навіщо було офіційно відкривати румунське консульство, яке ще до 5 липня не працюватиме, оскільки приміщення необхідно перепланувати та довести до ладу. Тим часом на прохання прокоментувати ситуації у прес-службі голови ОДА зауважили, керівник області ще раз говорити про відкриття консульства не буде. Альфа Ромео за цигарки. Такий обмін відбувся на КПП Теса, де в українця в авто виявили прихований тютюн. Чоловік обрав найлегший спосіб перетнути кордон, скориставшись зеленим коридором. Втім, чотирилапий охоронець митниці зреагував і зруйнував плани чоловіка підзаробити на контрабанді. У його автівці були зроблені спеціальні тайники, де було приховано 130 пачок бонду. Сума встановлюється, втім, автомобіль перекриє потенційні бюджетні втрати. Росіяни винайшли нову формулу використовувати український ресурс «нам у збиток». Так, галицький ліс вивозять до Чехії під виглядом паливних дров, однак на Закарпатті ці ешелони блокують. Із понад сотні вагонів із лісом, які прямували на експорт України Євросоюзу і застрягли на Закарпатті, 28 належать ТОВ «Укрліскомплекс». Це підприємство, яке займається посередництвом у торгівлі лісом і працює на єдиному податку, тобто практично не дає грошей в бюджет. Його заснували троє громадян Росії. Що цікаво, закарпатські держлісгоспи відмовилися працювати з Укрлізкомплексом. Втім, патріотично налаштованим галичанам стосунки з агресором не завада. Головні його партнери – державні підприємства Дорогобицьке ЛГ, Славське лісове господарство, Сколівські Бескиди, ТОВ «Маркум», Радехівське ЛМГ, Турківське лісове господарство та Буринське ЛГ. У Виноградівській РДА розгорнулися справжні освітні баталії. Ми вже розповідали про скандал навколо відкриття нового футбольного майданчика у Великих Кум'ятах. Після того, як директор закладу публічно висловила свою незгоду з діями чиновників, які порушували навчальний процес, через декілька днів почали говорити про її звільнення з посади. У деталях розбирався мій колега. Сьогодні у стінах Виноградівської РДА зібралися невдоволені вчителі та активісти села Великі Кум'яти. Пов'язано це із звільненням директора місцевої школи Копчі Надії Андріївни. На людину, яка працює
і має певні результати, робиться тиск з боку влади, і ми вважаємо, що це є репресії. Відкрила шкільний майданчик у неділю, а влада зобов'язувала директора відкрити спортивний майданчик у п'ятницю 20 травня. Люди мали зустрітися з головою РДА та його заступником Наталією Костелебою Веремчук, котра, побачивши натовп, швидко покинула територію РДА. Михайло Русанюк, голова РДА, також не відразу зустрівся з людьми, адже був у відрядженні. За цей час активісти зареєстрували письмове звернення до голови РДА. Ми звертаємось письмово і також просимо прийняти його нас на даний час. Якщо він нас не прийме, або якщо він нас не почує, то я, як один із активістів, вжив всіх відповідних заходів для того, щоб не тільки звертатися у письмовому вигляді на адресу як мінімум губернатора Закарпатської області, тобто голови облдержадміністрації Геннадія Геннадійовича Москаля, а й вжимо всіх відповідних заходів, щоб таким чином, як тут, зібралися вже не тільки активісти даного села, депутати села і так далі, а й вже всі мешканці, які мають бажання йти. Через деякий час голова РДА все ж зустрівся з людьми. Під час круглого столу люди наголосили, що звільнення директора школи може бути політичною розправою. Нас турбує результат той, що на нашого директора Копча Надію Андріївну роблять тиск. Тиск з того боку, щоб вона писала заяву і йшла з посади директора. Значить, тут зібралися всі небайдужі люди, їх набагато більше. Ми просто старалися організувати це не в такому, як кажуть, революційному якомусь русі, а просто ми хотіли заявити про свою позицію. Конфлікт стався через те, що офіційне відкриття шкільного майданчика планувалося на неділю 22 травня. А чиновники приїхали відкривати футбольний майданчик 20 травня у п'ятницю, коли подвір'я було ще не готове. Оскільки директор не приховувала своє невдоволення від такої ініціативи чиновників районної та обласної адміністрації, ймовірно, що на підставі цього і чиниться тиск на Надію Андріївну, кажуть люди. На даний час, якщо не поділили якийсь майданчик, майданчик ні одної, ні другої. Майданчик є села Великі Кам'яти. І ніхто не вправі керувати і пересмикувати цим всім. І якщо хтось не може ним керувати, то не вправі звільняти когось іншого. На даний час піднімається питання про директорку школи, але всі вже на даний час поки що не піднімається питання про директорку садика. Діти маленькі готували номера про виступ. І всім батькам, всім сказали вихователям, якщо будуть діти виступати на відкритті в неділю, то всіх звільнять вихователів, які будуть до цього причетні. Надія Андріївна у нас один із декількох директорів шкіл, які вже пенсійного віку. На законних підставах звільняють. Секунду, но ми або ся домовляємо, або так. Хто? Геннадій Геннадійович Москаль. Давайте ті питання до президента. В свою чергу голова РДА на ряд запитань та аргументів відповідав доволі сухо, запевняючи всіх присутніх, що як такого конфлікту немає. Зараз проходить перевірка від районного відділу освіти, яка має винести свій вердикт щодо директора. В той же час основним аргументом для звільнення слугує пенсійний вік пані Надії. Проте люди не погодилися, що пенсійний вік може слугувати підставою для звільнення. Я посадова особа, ми маємо виконувати всі доручення. Аварія під Черніговом забрала життя трьох закарпатців. ДТП трапилось в середу ввечері на автодорозі Чернігів-Петрушин. За повідомленнями правоохоронців, водій автомобіля «Опель Вектра», рухаючись з боку міста, не вибрав безпечної швидкості руху та, не впоравшись з керуванням, допустив лобове зіткнення з автомобілем «Хонда Сі-РВІ». Внаслідок аварії водій «Опеля» та його пасажир загинули на місці пригоди. Водій «Хонди» та його пасажири з Закарпатці отримали тілесні ушкодження, несумісні з життям, і теж загинули на місці пригоди. Показники Драгера лікарю не указ. В Ужгороді нарколог, попри зізнання водія у вживанні алкоголю та результати тесту, визнав його тверезим. Вночі ужгородські патрульні зупинили автомобіль Hyundai Tucson, аби попросити водія бути свідком при освідченні на стан алкогольного сп'яніння
іншого водія, з яким вже працювали патрульні. Проте у потенційного свідка також були помітні ознаки сп'яніння. Чоловік одразу зауважив, що він колишній співробітник органів, після чого почав кудись телефонувати. Проте тест на алкоголь все ж пройшов в обласному наркологічному диспансері, а навіть зізнався, що випив пиво та трохи горілки. Однак, незважаючи на 0,46 проміле у крові, лікар дав висновок, що гореводій тверезий. До всього нарколог заявив, що драгер йому не указ. Чому водія під мухою відпустили, наші кореспонденти вже шукають ключових осіб історії і вже завтра розкажуть більше. Про розслідування найбільш резонансних кримінальних проваджень на території міста Ужгород та району журналістам доповіли на спільному брифінгу керівники силових структур та органів прокуратури обласного центру. Зокрема, це стосувалося і стрілянини біля комплексу «Корона». На якому етапі розслідування та про що ще говорили, розкаже Андрій Білканич. Уже вдруге за два тижні керівництво Ужгородської місцевої прокуратури разом із правоохоронцями проводить брифінг. І якщо минулого тижня говорили про незаконне, на думку активістів, поновлення будівельних робіт на пам'яті архітектури місцевого значення Короні, то й сьогодні теж йшлося про Корону, правда вже про стрілянину. Сьогодні ми хотіли б поговорити про резонансні кримінальні провадження, які розслідуються слідчими відділами Ужгородського відділу поліції, Ужгородського райвідділу поліції, які жваво обговорюються в засобах масової інформації, в інтернет-виданнях. Поспілкуватися, розповісти вам про реальний стан досудового розслідування. Мова йде про кримінальні провадження за фактом вчинення хуліганських дій на території комплексу «Корона». Мова йде про факти незаконного виділення земельних ділянок на території міста Ужгорода. Поспілкуємося про листопадну сесію. За фактом стрілянини відкрито кримінальне провадження за статтею 296 частини 4 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство із застосуванням зброї. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Однак у справі поки що вдалося тільки визначити потерпілих, якими стали Євген Рахімов та Роман Богуславський. Рахімов і Богуславський мають статус потерпілих. З ними вже проведено, вчора з ними було проведено слідчий експеримент на території Корона. Також проводиться ряд слідчих експериментів з другими свідками, які були очевидці даної події. На даний час проводяться всі заходи, щоб оцінити діяння обидвох сторін. Законні з їхньої поведінки на даній території. Що ж до холодної зброї в руках Євгена Рахімова, в цьому випадку ножа, яким апелює до потерпілих Іван Волошин, тим самим розповідаючи, що це був самозахист, то зі слів правоохоронців на цей час ніж так і не знайшли. На рахунок холодної зброї чи будь-якого предмета, подібного до ножа, на даний час слідчим відділом не було виявлено і знайдено. У свою чергу правоохоронці також повідомили, вже опитали близько 50 свідків інциденту. Зокрема, в якості свідка наразі проходить і сам винуватець стрілянини, депутат Ужгородської міської ради та фактичний власник «Корони» Іван Волошин. Волошин у роді якому статусі? На даний час у статусі свідка. Також проводиться перевірка вже органами Служби безпеки України щодо документів на Романа Богуславського та Євгена Рахімова, які Іван Волошин надав під час своєї прес-конференції. Проводиться службова перевірка співробітниками управління внутрішньої безпеки Закарпатської області. Остаточні результати, коли будуть, надамо додаткову інформацію. Наприклад, чи можливо, чи надійшла та інформація з правоохоронних органів, саме тим громадянам. Під час брифінгу були порушені і ряд інших питань. Зокрема, правоохоронці та керівництво прокуратури повідомили про хід справи щодо земельних махінацій з боку Ужгородської міської ради. Однак тут конкретики поки нема. Ведеться досудове розслідування, остаточні результати якого будуть згодом. Це ж саме стосується неодноразових повідомлень про замінування сесій Ужгородської міської ради, які так не були підтверджені. Селище Великий Березний та Пардубіцький край Чеської Республіки підписали угоду про співпрацю. Таким чином, територіальні громади двох країн планують розвивати галузі культури, освіти та спорту, а також залучити чеських інвесторів до співфінансування капітального ремонту ДЦК. На офіційній зустрічі побували і мої колеги, тож у сюжеті більше про візит делегації. Члени офіційної делегації Пардубіцького краю Чеської Республіки відвідали Великобрезнянщину. Зустрічали поважних гостей в селищній раді з хлібом, сіллю та народними піснями. На
офіційній зустрічі були присутні гетьман Пардубіцького краю Мартін Нетоліцький, староста селища Долні Черна Петро Геликал, представники влади Чеського регіону, директор благодійного фонду «Віза» Володимир Чубірко, керівники Великобрезнянського району та селищний голова Богдан Кирлик. Після вітального слова очільники Чеського та Закарпатського селищ урочисто підписали угоду про співпрацю між територіальними громадами Великого Березного і Долні Черна. Власне, підписання угоди і стало основною метою візиту чеської делегації. Староста селища Долні Черна Петро Геликал висловив сподівання, що співпраця між громадами не обмежиться тільки обміном офіційних делегацій, а активно розвиватиметься в галузі культури, освіти і спорту. В основному співпраця буде полягати з нашого боку в різноплановій підтримці, в тому числі фінансовій. Також будемо запрошувати гостей з Великого Березного на різні культурно-спортивні масові заходи до нашого краю. Гетьман краю Мартін Нетоліцький наголосив, що метою подальшої тісної співпраці бачить насамперед фінансову підтримку селища у цей складний для України час. Думаю, що ця співпраця доволі перспективна і в залежності від того, скільки буде потребувати Закарпатська область, ми до певної міри можемо збільшувати фінансування. Як кажуть, в біді ти пізнаєш друга. І це той приклад, коли чеський край допомагає друзям в Закарпатті. Співпраця між Пардубіцьким краєм і Закарпатською областю триває вже 3 роки, та сьогодні відбулася особлива подія. Сьогодні дуже визначний крок, тому що ми почали дружити не лише областями, краю і область, а почали дружити містами, малими містами. І важливо, що ці перші 2 міста, які підписали угоду про співпрацю, почали саме цей процес. Скажемо, що на черзі ще 10 договорів, які мають підписатися. І ми практично дійдемо до такого формату, що вся Закарпатська область своїми містами буде товаришувати з Пардубським краєм. Це нові можливості для наших мерів, міст, голів сільських рад, нові можливості спілкуватися, вчитися, самовдосконалитися, отримувати певні грантові програми. Як відзначає директор благодійного фонду «Віза», фундатор співробітництва із Пардубіцьким регіоном, дружба з цим краєм вже дала неабиякі плоди. Перший рік вони подарували на 300 тисяч корун, це спеціальний клас для Колочавської школи. На другий рік ними було видано більша сума 1,5 мільйона. За ці кошти робилися ремонти в школах, заміна систем опалення у Жгородському Перечинському районі, це село Пацканьово. Це будівництво водогону в селі Лінці між школою і садочком. І це в Сімірках повна реконструкція котельні з заміною на твердопаленні котли. І зараз чеські інвестори готові співфінансувати нові проекти. Першим буде участь у програмі фонду «Віза» на отримання коштів для капітального ремонту дитячого садка в Великому Березному. Представники української сторони подякували гостям за візит та висловили сподівання на результативну співпрацю. Боротьба із зовнішньою рекламою і досі ведеться в Ужгороді. Там минулої доби взялися демонтувати найстійкіші банери на вулицях Шумні, Тельмана, Українській та Гагаріна. Загалом працівники відділу муніципальної поліції та департаменту міського господарства Ужгородської міськради ліквідували 27 конструкцій на 15 об'єктах. Також свою рекламу почали активніше забирати і самі власники. Демонтаж проводили на виконання рішення виконкому щодо очищення міста від реклами, встановленої без погоджень самовільно, за яку не надходили платежі до бюджету міста. У Мукачівському районі реорганізовують освіту. Таким чином відділ молоді, сім'ї та спорту віддадуть у підпорядкування освіти, а методистів в об'єднаному управлінні РДА скоротять. Про ці та інші освітні проблеми активно дискутували депутати на сесії районної ради. Також присутні внесли зміни до бюджету і довідалися про те, як в районі ремонтують дороги. Більше про хід сесії розкаже Алла Легаза. На порядку денному 3-ї сесії Мукачівської районної ради 7-го скликання 11 питань. З 39 депутатів в залі присутні 34, тож народні обранці розпочали свою роботу. На засіданні одноголосно підтримали проекти рішень щодо покращення умов для платників податків, розвитку архівної справи та внесення змін до бюджету. Є в нас освітня субвенція, є в нас були вільні лишки нашого районного бюджету, і тому необхідно було вирішити питання по цим коштам. Перше, що за пропозицією адміністрації відділу освіти, в наших школах будуть ставитися модульні котельні. Крім цього, ми виділили 200 тисяч на ремонт дороги. Крім цього, внесені там додаткові кошти для проведення виготовлення проєктно-кошторисної документації на різні об'єкти освітянські.
Одним із найскандальніших на сесії було питання затвердження порядку призначення на посаду директорів шкіл. Таким чином, керівників навчальних закладів звільняти і призначати має комісія у складі представника відділу освіти, члена освітянської комісії, представника сільської ради, трудового колективу, школи ради, батьківського комітету і профспілки. Має рада юридичне право голосувати за процедуру прийняття рішення чи ні? З цього приводу довго дискутували. Щоб не було політики в даній ситуації, що когось призначає хтось своїм одним жестом руки, каже, що сьогодні буде директором школи такий, а завтра буде він знятий і буде поставлений другий. Тому Кабінет міністрів, Верховна Рада запропонували, президент, робіть конкурси відкриті. От тут маєте відкритий конкурс на директорів. Що тут поганого, я не бачу. Положення виписано правильно, і ми тут нічого нового для себе не порушуємо, приймаючи це рішення. Районна рада є і всі фінансові рішення щодо делегування фінансування також приймає районна рада, а не сільська рада. Не бачили проблеми в ухваленні цього питання і сільські голови та активісти. Прийміть це рішення, і ми його затвердимо на своїх сесіях. І все, ті сільські ради, хто є власниками об'єктів. Довго сперечалися на засіданні і щодо змін, які чекають галузь освіти району. Реорганізація відбувається шляхом об'єднання двох відділів. Це відділ освіти і відділ молоді і спорту. От. Було прийнято відповідне рішення голови адміністрації. Реорганізація передбачає і кадрові зміни. Оптимізація, скорочення чи реорганізація. Як би це не називали, але 9 методистів втратять роботу. Я особисто, з своєї точки зору, не бачу, що щось з того, що організовуються дві структури, стане ефективніше в управлінні відділом освіти і відділом молоді і спорту. Питання все ж таки до вас, як представника від відділу освіти. Якими критеріями керувалися керівництво відділу освіти при підбор кадрів на скорочення? Був якийсь критерій, чи просто угодні угодні? Натомість головний спеціаліст відділу освіти Мукачівської РДА відповісти на запитання не зміг, мовляв, некомпетентний. І таким було рішення голови РДА. Депутати висловили своє невдоволення і щодо роботи керівника відділу освіти РДА. Звернулося ряд директорів шкіл про грубе порушення при підборі і призначенні керівника відділу освіти. Я дозволю собі декілька ремарок, які взяти з того звернення. Призначено на посаду начальника освіти людини, яка не має необхідного вимогами стажу роботи на керівництві посаді не менше 3 років. Крім того, ця людина жодного дня не працювала у школі. Незадоволений роботою керівництва освіти району виявився і Ракошинський сільський голова. Я вам констатую факт, що при теперішньому начальнику освіти автобус, який придбаний і зайняв Мукачівський район перше місце, стояв, бо не було раз-два місяці деталей, а потім місяць не було пально. І при теперішньому начальнику освіти садики 4 місяці не їли м'ясо. Пояснення щодо цієї проблеми від голови РДА Сергія Гайдая присутні так і не почули, тож перейшли до наступного запитання і заслухали новопризначеного голову райавтодору, який відзначив, що роботи на Мукачівщині багато, а грошей у достатній кількості не виділяють. Нам зараз обідні довели, що 1 380 000. Із цих коштів десь біля мільйона на сьогоднішній момент ми вже розходили. Наостанок депутати ухвалили надання грошової допомоги учасникам АТО на лікування жителям району та особам, які постраждали від стихійного лиха. До питання різне включили облаштування архіву для центру надання адмінпослуг. На Закарпаття прибула делегація адвокатів та суддів з Німеччини, щоб поділитися досвідом. Переважно говорили про господарські комерційні конфлікти, адже в українському судочинстві у цьому напрямку багато прогалин. Окрім цього, говорили і про роль адвокатів для законодавства держави, а також про ефект від подібної міжнародної співпраці. Із конференції Тетяна Легеза. Упродовж 9 років німецькі адвокати та судді проводять різноманітні конференції з проблем судочинства. Сьогодні вперше такий захід відбувається на Закарпатті. Професор із Німеччини Райно Веде розповідає про статус адвокатів у своїй країні, яких є понад 170 тисяч. Робота німецьких спеціалістів відрізняється від роботи українських колег своєю організацією. Є адвокат, який працює самостійно, одним десь в провінції. Є адвокат, який працює в міжнародних фірмах. Є адвокати, які дуже спеціалізовані, ми їх називаємо
называем бутик, это специалист по защите интеллектуальной собственности, например. І в зависимості від цієї ситуації, економічного характеру. В Німеччині адвокат не лише правозахисник. Він має особливий статус і представляє інтереси не лише свого клієнта, але й правосуддя всієї держави. Він не тільки представник однієї сторони, але він одновременно і захищає правосуддя. Тому це особливий статус. Співпраця німецько-українських правників на подібних зустрічах вже має і свої плоди. Законопроект України щодо банкрутства, який, до речі, вже прийнятий, базується на досвіді саме німецьких спеціалістів. Законопроект в області права банкрутства, який основується на опитах, о яких експерт із нашої асоціації виступав, і цей законопроект був прийнятий. Значить, ваше законодавство о банкрутстві немножко основується на опитах, які ми обсудили. Але основна мета зустрічі – вирішення конфліктів в економіці. Іншими словами, господарських, комерційних спорів, які є надважливими для держави з точки зору національного та міжнародного законодавства. Власне, саме цей досвід українські адвокати та судді намагатимуться перейняти від своїх європейських колег. Основне – це максимально заповнити прогалини в законодавстві, максимально добитися того, щоб на Україні, як і в Європі, функціонував принцип верховенства права. І щоб він був зрозумілий всім, щоб всі виконували ці завдання, ці функції, які цей принцип вимагає вирішувати. А крім адвокатури та господарських питань, німецькі та українські спеціалісти судочинства піднімають проблему порушення строків розгляду справ та деталі конституційної реформи в Україні. Не оминають і питання кримінального характеру та судових рішень у громадських та господарських справах. Кобилецька Поляна прийняла іменитих митців з усіх куточків України. Проведення пленеру тут ініціювали, поза як це батьківщина одного з найвідоміших художників Закарпаття – Йосипа Букшая. Мистецький захід приурочили його 125-річчю. Долучився до проведення пленеру і народний депутат Василь Петьовка. Тож далі більше про художні рахівські дні. Живописці, графіки, експресіоністи, імпресіоністи, реалісти – 16 художників із різних міст Закарпаття, Вінниччини та Львівщини зібралися у Кобилецькій Поляні, аби на лоні мальовничої природи писати картини, ділитися здобутками, досвідом та спілкуватися. Давним-давно надихнуло. Квіти, природа, гарний закарпатський красивий пейзаж і… Кажуть, сам Бог вилів тут намалювати на полотно. Це дуже відомі пленери, всі художники про них знають, всі прагнуть сюди потрапити і в таку творчу атмосферу, дуже дружню, поспілкуватись з художниками, які тут завжди дуже високого рівня. Ну і, звичайно, трошки підзарядитись енергією від наших Карпат, від цього неба, цього сонця, гір. Сама природа, сама аура, сама атмосфера гір, вона говорить сама про те, що тут художник має підключити всі свої абсолютні його відчуття і почуття, і всі його поклики душі. І от на цих горах спочатку ти, я думаю, втрачаєш на якусь міру свідомість творчу. І потім починаєш збагачуватися і по-новому починаєш працювати. Пленер для художника є найголовніше. По-перше, це збір матеріалу, спілкування з людьми, вивчення історії краю. Цьогорічний пленер присвятили 125-річчю відомого закарпатського художника Йосипа Букшая, який народився у Кобилецькій Поляні, де й почався його життєвий та творчий шлях. Місце проведення обрали не випадково. Це вже 10-й подібний захід, який проводиться на Закарпатті за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Мистецтво не лише образотворчим, але й пам'ятники архітектури. Він теж дуже багато уваги на то виділяє. І думаю, що мало в області є людей, котрі могли б повісти, що 10-12 кожен рік проводить пленер. Знайшов час та завітав на пленер справжній поціновувач Закарпатської школи мистецтва, який має у своїй приватній колекції роботи художників краю, генеральний консул Угорщини у місті Берегово. Бував на виставках, які показали произведення, які произвели художники на пленерах. І інтересував мене завжди, як
как это у них получается, потому что эти картины, эти произведения такие жизнерадостные всегда были для меня. И сегодня имею возможность присутствовать хотя бы один вечер вместе с этими художниками. И мы приготовили для них сюрприз. Привезли сюда бограч настоящий, то в силах моего консульства стараемся им помочь, поддерживать. И думаю, что из этих произведений, которые здесь рождаются, некоторые попадают даже в Венгрию. И планируем сделать совместную выставку в каком-то венгерском городе. Творити на лоні гори Кобили художники будуть до 2 червня і вже незабаром подарують своїм шанувальникам нові шедеври. Минулого року у закарпатських дитсадках виховувалося 47,5 тисяч дітей, що на 1% менше, ніж у позаминулому. На кінець 2015-го в області нараховувалось 572 дошкільні навчальні заклади. На 37,5 тисяч місць, з них у міських поселеннях 150 закладів, в сільській місцевості 422. Загалом українською мовою проводили навчання 470 ДНЗ, 73 – угорською, 3 – румунською та 26 закладів, де виховання проводилось кількома мовами. Додам, що ДНЗ катастрофічно не вистачає. У гірських місцевостях частіше діти виховуються вдома. Позаяк черги в дитсадки з кожним роком збільшуються. Закарпаття пасе задніх з видавництва книжкової продукції. Всього за минулий рік видали менше 200. У краї розпочався книгафест. Традиційна вже п'ята за ліком виставка, що представляє літературно-видавничий потенціал Закарпаття та інших областей і країн. І такі невтішні висновки були озвучені фахівцями у цій справі. Якщо у сусідній Львівській області було видано понад 1300 найменувань, то у нас одна книга припадає на 10-12 осіб. Це всього 97 тисяч примірників. Причина такого стану речей не тільки на Закарпатті, а й у багатьох областях відсутність загальнодержавної стратегії розвитку книговидання. Пізнати телебачення ззовні та зсередини мали змогу учні однієї з мукачівських шкіл, які завітали до нас на студію. Молодші показали все, що залишається за кадром. Це і знімальний павільйон, і відділ новин та монтажу, де народжуються всі програми М-студіо. Медійними закутками дітей водили наші ранкові ведучі, тож Євген Пасічник розповість, як усе було. Ну, кажи. Я бачу все по телевізору. Да, можеш туди сісти. Першим діти побачили знімальний павільйон, локації, в яких працюють ведучі, а це зони для проведення ранкового ефіру, політичних, релігійних та багатьох інших програм. Я бачила вас по телебаченні. Також під керівництвом працівників малеча пройшла справжні телевізійні проби у якості і ведучих погоди. Знайомство з життям телеканалу «Дітлахам» подобається, кажуть, в майбутньому навіть бачать себе у засобах масової інформації. Я сьогодні побачила, як тут працюють режисери, як тут роблять погоду. А хотіла би працювати на телебаченні? Якщо хотіла, то ким би хотіла працювати саме? Може, режисером. Режисер? Чого саме? Новин, ранкового ефіру, погоди. Напевно, ранковий ефір. Наступною була монтажна режисерів ранкового ефіру. Далі малеча побачила роботу звукорежисера, де сюжети отримують звуковий ряд. Тут вони також мали нагоду начитати телевізійні сюжети. Після переходу в Мілан у Шевченка почався найкращий період його футбольної кар'єри. У перший же рік він забив 24 м'ячі і став кращим бомбардиром Італії. Тут наші журналісти працюють. Бачите, якраз один з наших журналістів. Екскурсія продовжилась у ньюзрумі, де діти познайомились з багатьма ведучими телеканалу, які поділилися таємницями професії та відповідали на різноманітні запитання. Також не оминули відділ інформаційної програми «Час», де тривала підготовка сюжетів до виходу в ефір. Наостанок ми поспілкувалися з класним керівником учнів, яка розповіла, як виникла ідея завітати в гості на телеканал «М-студіо». Я запропонувала, може підемо на «М-студіо», побачимо, як формуються передачі, як працюють журналісти, тому що, як на мене, навіть мені цікаво було подивитися. Вони всі загорілися, всі були за. І сьогодні зранку зібралися разом і побачили, познайомилися з журналістами, побачили, як складаються телепередачі. Завершилася екскурсія груповим фотознімком на згадку. Дякую, що дивитесь і довіряєте. Випуск зібрав для вас Юрій Павлишинець. Бажаю тільки приємних новин і залишайтесь позитивними. Побачимось.